Ігор Густолін 2 місяці був добровольцем вахти, яка ліквідовувала наслідки вибуху на Чорнобильській АЕС у місті Прип'ять. Поховав усіх друзів, з якими боровся за життя інших людей. У мене 12 чоловік було. Із них, к сожалению, некоторые двоє сразу умерли в 86-му году, а остальные от болезней, от, и не только от болезней, от больших переживаний. Ну, к сожалению, от пока я остался. Я считаю, что це те ж саме, що і війна в Афганістані, тільки це ліквідація в мирних цілях. А так само люди поклали своє здоров'я, віддаючи для ліквідації, щоб ми було все нормально в остальних жителів нашої держави. Пам'ятник – це не єдина данина ліквідаторам чорнобильського лиха, стверджують у Чутівській райдержадміністрації. З усиллями місцевих громад чорнобильці забезпечуються лікуванням, забезпечуються усіма соціальними пільгами. У нас виділяються кошти з районного бюджету на лікування чорнобильців, виділення санітарно-курортних путівок, допомагають господарства району чорнобильцям. Ми провідуємо чорнобильців, які хворіють, які не ходячі сьогодні. Ми їм привозимо продуктові набори, ну і допомагаємо у всіх тих необхідних справах. На рівні району і області добре, а на рівні держави незадовільно, так описують підтримку самі чорнобильці. Особливо нарікають ліквідатори на несправедливі збереження статусу діти Чорнобиля лише до 18 років. У мене теж є дочка, вже теж зараз вийшла заміж, і в неї свої проблеми з здоров'ям. Все. До цього вона була дитиною Чорнобиля, а зараз вона, Бог його зна хто. І здоров'я робити, в принципі, немає. Я думаю, це неправильно. Треба це якось вирішувати. Як би там не було, а у Чутові з'явився перший у районі знак, який вшановує пам'ять героїв-ліквідаторів наслідків вибуху на Чорнобильській АЕС. І квіти у перший же день біля пам'ятника – знак того, що подвиги чорнобильців не забуті земляками.